На Дніпропетровщині працює 21 блокпост. На них чергують правоохоронці та рятувальники. Перевіряють, як люди дотримуються карантинних канонів. Тим самим попереджають розповсюдження коронавірусу. На постах, контрольно-пропускних пунктах патрульна поліція здійснює наступні заходи. Це профілактична роз'яснювальна робота, в першу чергу, з громадянами після того, як відбувається зупинка транспортного засобу. Також перевіряється стан здоров'я водія, температура тіла вимірюється. І перевіряється, чи не є в базі на обсервації громадян, які перебувають в транспортному засобі. Слідкуємо за дотриманням громадського порядку та надаємо допомогу працівникам поліції. Крім того, на КПП вимагають документи та перевіряють наявність засобів індивідуального захисту – масок і рукавичок. Наступний крок – санітарний огляд багажу і транспортного засобу. Водій та пасажири мають бути готовими. За необхідності і речі, і автівку продезінфікують. Представники нашої поліції зупиняють транспортний засіб, після чого вимірюють температуру пасажира. Якщо є підозра на коронавірус, моє завдання – обробити транспортний засіб спеціальною рідиною. А в разі виявлення симптомів коронавірусу людей направлять до найближчої опорної інфекційної лікарні. Ось цей автомобіль контролери перевіряють особливо прискіпливо, адже номери не місцеві, а львівські. Водій Назар не пручається. Навпаки, з розумінням ставиться до таких запобіжних заходів. В принципі, незручностей ніяких абсолютно немає, коли це правомірна зупинка. Якщо воно так повинно бути, значить воно так повинно бути. Я думаю, що кожен громадянин України повинен бути свідомим, правильно дбати про своє здоров'я і про здоров'я оточуючих. Щодня до Дніпра заїздить щонайменше 15 тисяч автомобілів. Щоб убезпечити місто від коронавірусної інфекції, 8 квітня спеціальна комісія місцевого рівня обмежила в'їзд транзитного транспорту та автівок з інших регіонів. Щоправда, вже через два дні обласна влада обмеження зняла і дозволила всім автомобілям в'їжджати до Дніпра безперешкодно. Натомість закрила в'їзд до Першотравенська. На сьогодні там зафіксовано найбільшу кількість лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».